Вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, минуло два тижні нового року, і ми вкотре зустрілися з вами у підсумках тижня у проєкті 12-го каналу. Мене звати Ірина Кудря, і разом із журналістами 12-го каналу ми побували там, де ще не були жодні телеканали міста, і підняли теми, які стосуються кожного. Тож попереду дивіться про таке. Чому люди помирають від раптової смерті? Який штраф за порушення в рекламі? Зима ще буде довго, як не обморозити ноги? Дві смерті на льоду цього року, як і де? А розпочинаємо із вкрай сумної історії, яка трапилася на тижні. П'ятеро хлопців пішли на лід, але повернулися додому лише четверо. 13-річний хлопець із села Заріччя Володимирського району провалився під кригу. До трагедії призвели пустощі на льоду. Про це повідомляють в ДСНС. Чому діти пішли на лід? Чому було нікому надати допомогу? І як цю втрату переживають односельчани? Марія Вавренюк розкаже більше. Страшна новина про смерть 13-річного хлопчика з села Заріччя сколихнула Волинь. Це трапилося у Володимирі на річці Луга, неподалік першої школи, де навчався семикласник Олег. Ну, це був шок. Це просто в голову не вкладається, що така дитина пішла з життя. І як взагалі таке могло статися? Це була звичайна середа. У сьомому класі 6 років. Наробила біди велика обідня перерва. П'ятеро хлопчаків, серед яких і Олег, вийшли на вулицю. Прямували до спортивного майданчика на території школи, але пішли далі, до води. Завгосп Анатолій веде нас останньою дорогою Олега. В 6-й годині ми закриваємо. І врано відкриваємо. Ну вони тут лізуть, от сюди лізуть. Далі треба пройти через міський стадіон. Сюди, до речі, часто ходять учні. Хоч і на шкільному подвір'ї є чим зайнятися. Не один спортивний тренажер та поле для ігор. За стадіоном – житловий сектор. Оце вже річка. На вулиці було морозно, кажуть, градусів мінус 10. І хлопці вирішили перевірити кригу. Олег провалився. Вони гралися на кризі і провалилися. Глибина річки там є, здається, начебто не сильно страшна, але… Береги річки нечіткі. Є багато хащів та крига там крихка. За словами дітей, однокласника намагалися врятувати. Ймовірно, забракло сил та сміливості. Вже вони прибігли, розказали старшим. Почули крики жінка з дочкою, які переходили через міст. Дочка також намагалася витягнути дитину на берег. Роздягнулася та пірнула у воду, але тіло швидко віднесло течією. Саме ці люди повідомили поліцію та рятувальників. Ті, кажуть, прибули за хвилини 3. Знайшли дитину вже за декілька метрів від місця, де та провалилася під лід. Тіло зачепилося за дерев'яний стовп. За допомогою гумової лодки дістали тіло, яке вже не мало ознак життя. Класна керівниця розповідає, як почула своїх учнів, ледве не втратила свідомість. Шок, просто шок. Я сама прийшла і вже обмокла, була по коліна, тому що я не знаю, як вони там, ті багнюці, самі не потонули. Хлопчик був спокійним. Вчителі не пригадують жодного конфлікту за його участі. Один момент класна керівниця, каже, дуже добре пам'ятає. Як він сидить на другій парті, в нього такий спортивний сіренький костюмчик був. Навчався на середньому рівні, але з улюблених предметів мав високі оцінки. Трудове навчання, інформатика та фізкультура. Він не був такий, щоб забіяка, бігав. Такого не було. Хороший хлопець. Директорка каже, досі не може збагнути, як це могло статися. Адже в школі є чергові вчителі та весь заклад на контролі. Щоб діти ось так безконтрольно могли залишити навчальний заклад, такого не буває. Це взагалі вперше за моєї історії в своїй школі. Свого сина, розповідають, мама називала Олешком. В них діти догляджені, і хороші діти, і хороші вони такі, і чистенькі, і в школу ходять. Я не знаю, що то сталося. Вони нікуди не ходять, вони не шкодять, нічого біди ніякої нікому не роблять. Ото на подвір'ї граються, і вони більше в хаті сидять. Глядять одне одного, вони дуже хороші діти, хороші. Наталія добре знає родину. Каже, у Заріччя перебралися у 2016-му. Порядна, працьовита та багатодітна сім'я. До слова, минулого року жінка народила найменшу дочку. Не хотілося мені вчора вірити, бо були дзвінки. Були дзвінки, скажіть, чи це наш хлопчик. Ну, але вже як сказали, уточнили, що прізвище Суровцев, ну то
І потім, значить, зателефонували і сказали: «Іваніна, чули, що мама бігала по березі і кликала Олег, Олег». У родині лишилося шестеро дітей. Старший син і п'ятеро дівчаток. За усіма, кажуть сусіди, батьки трясуться. Він і вона тож кажуть, що от не лізься, але хіба тую дитину глядиш, як воно от в школі діти були всі разом і побігли. І от таке сталося. Вони завжди чистенькі, охайненькі. Вона їх і так то не випускала, бо завжди боялася все того і в хаті, то на подвір'я. Удома нікого з родини ми не застали. Сторожить подвір'я один пес. Батькам 30-40 років. Чоловік працює багато на місцевій птахофабриці. Утримувати семеро дітей не так легко, але усі ростуть в достатку та чистоті. Вони хороші, спокійні люди, такі, що ті діти дружні. Я не знаю, я не могла цілу ніч спати. Люди не конфліктні, ми з ними дуже дружно. Отак. Ну, вони ж не мали часу 7 дітей, він один робив. Тіло загиблого Олешка вже оглянули судово-медичні експерти. Судовий медичний експерт робив сьогодні розтин і на розтині посмертний діагноз – істинне утоплення. Рятувальники наголошують, якщо на ваших очах хтось провалився під лід, треба діяти оперативно та спокійно. В першу чергу шукати мотузку, якщо її немає, потопаючому подати палку. Не приближатись так, що також, якщо це далека відстань від берегу, за метрів 5 також людина, яка хоче надати допомогу, повинна лягти на лід і повзячи добратися до потерпілого. У поліції зазначили, триває досудове слідство. Відкрили справу за статтею 115. Це умисне вбивство, але з відміткою – нещасний випадок. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Рятувальники закликають, якщо ви вирішили піти на лід, то треба бути вкрай обережними. Уявіть собі, надто тонка крига, саме там, де уже близько 200 або 100 метрів від самого берега. Тому можна буквально стояти біля самих 10-15 сантиметрів на кризі біля самого берега на водоймі. Отож, температура цього тижня взагалі коливалася із позначки мінус 3 до мінус 14 градусів морозу. Уже при нульових цих градусах довге перебування на вулиці може спричинити обмороження. І це ще одна проблема на тижні. Історія пацієнта із лікарні міста, якого побачите далі, просто вражає. У чоловіка обморожені кінцівки. Після святкування Нового року лише на 10-й день хлопець звертається до лікарні і тепер готується до ампутації. Як зігрітися на морозі? Чого робити не варто, щоб не потрапити на лікарняне ліжко? Дивимося далі. Це сталося у новорічну ніч. Олександр Ящук зустрічав 2022-й біля ялинки в центрі Луцька. Так святкував, що перебрав з алкоголем і там же заснув. Празнували Новий рік, перепразнували. Що було далі, пам'ятає погано. Після святкування повернувся додому на Ківерцівщину. Дочекавшись 10-го дня, прийшов у Луцький територіальний центр. Там попросив помити ноги. Побачивши їх чергові, одразу викликали швидку. Операція буде. Страшно? Да. Чоловікові всього 27 років, і нині він ризикує лишитися без ніг. За його обморожені кінцівки борються лікарі, але шансів зберегти ноги цілими нема. Глибоке обмороження переросло в гангрену. Щоб не було генералізації процесу, треба провести радикальну операцію, яка буде заключатися в ампутації частини ноги. Тепер же чоловікові ампутують стопу на одній нозі та пальці на другій. Цьогоріч до опікового відділення звернулися вже троє людей. Минулого року усього 28. У 4 випадках довелося ампутувати пальці. Як тільки наступають морози, а цього тижня в Україні температура понизиться до мінус 15 градусів Цельсію, треба бути обачними. Адже сніжна зима – це не тільки красиво, а й холодно. Як зігріваються, запитуємо у лучан. Кавою. Тепла ковдра і чоловік рядом. В чергах сидимо, по банках. Раз, два, три, чотири, п'ять ковдр. І так і гріємося, бігаємо. Морози найбільше загрожують літнім людям та безпритульним. На щастя, у Луцьку їм є куди піти. Не тільки в холод, а й в теплу пору року йдуть у територіальний центр. Тут можна пересидіти мороз та ніч, поїсти, помитися, підстригтися, взяти новий теплий одяг та взуття. Наплив з настанням холодів. З листопада до центру звернулися 13 людей. Всіх людей ми приймаємо, оскільки є зима, є холод, і всім треба захисток дати і підтримати таких людей. Ну, на жаль, приходять і в п'яному вигляді.
Щороку в Україні від обмороження помирають в середньому 150 людей. Ще тисячі потерпілих і тих, хто залишився без кінцівок. Медики наголошують, як тільки на термометрі побачите мінус, утеплюйтеся. Найчастіше страждають вуха, ніс, щоки, пальці рук та ніг. До слова, майка, гольф та ковтина буде кращим варіантом, аніж один теплий светр. Багатошаровість добре зберігає тепло. Йдучи на вулицю у морози, одягайте шапку та обмотуйтеся шарфом. Повірте, не пошкодуєте. Обов'язково – рукавиці. Узагалі найкраща профілактика, каже Роман Трач, уникати холодних та вологих місць. Якщо ви чекаєте на зупинці громадський транспорт, старайтеся стати так, щоб вітер не дув на вас, десь більше заховатися від цього. Тому що швидка зміна повітря також викликає додаткове охолодження. А ще медики рекомендують не виходити на мороз голодними. Краще щось з'їсти – смачне та калорійне. З собою найліпше взяти термос з чаєм чи кавою. Хоча й у міф про те, що найкраще гріє алкоголь, люди вже не вірять. Краще щось тепленького, кавки, походити, так руки розтерти. Чайок з лимоном. Щоб зігрітися, це треба, напевно, півлітра випити. Щоб зігрітися. А на свято… Може, рюмочку, ну дві максимум. Медики ж переконують, спиртне та низька температура на вулиці – небезпечна комбінація. Алкоголь розширює кровоносні судини на поверхні тіла, а приплив крові викликає оманливе відчуття тепла. Внутрішні органи в цей час тепло втрачають. Тому люди, які занадто багато випили, схильні не звертати увагу на холод та знімати верхній одяг на вулиці, аби трохи охолонути. Цей феномен навіть має назву – пивна куртка. Коли начебто стає спекотно і зігрівати, одягом не потрібно. Натомість це в рази підвищує ризики переохолодження. Якщо, наприклад, порівняти абсолютно тверезу людину і випившу людину, то обмороження швидше наступить в людини, яка є на підпитку. Вищі ризики обмороження і в курців. Нікотин погано впливає на стінки судин, і організм стає вразливішим до холоду. Лікар наводить в приклад жахливий випадок. Курила папіросу за папіросами і два пальці, якими курили, от сталося так, що залишилися без другого і третього пальця на китиці. Тому гірше, ніж просто курити на морозі, курити в мінусову температуру та в стресі. У небезпеці в холоді люди з хронічними захворюваннями, поганим обміном речовин, проблемою згущення крові. Для них потрібно менше холоду, аби обморозити руки чи ноги. Якщо ж цього уникнути не вдалося, перше, що слід зробити – зайти у тепле приміщення, зняти з себе мокрий одяг, особливо шкарпетки. Натомість одягнути одну-дві пари сухих. Опустити руки у гарячу воду буде помилкою. Відповідно, якщо зразу дати в гарячу воду, ми додаємо ще додаткову травму. Перше, не чуєш, можна отримати опіку, а по-друге, внаслідок різкого розширення капілярів може бути розрив цих капілярів. Ні в якому разі не можна розтирати руки снігом. Так наносимо додаткову травму. Знову ж таки, ламкість капілярів та ймовірність занести інфекцію. Якщо після повернення з морозу вам погано, але ви не можете визначити, обмороження у вас чи ні, підтвердженням буде тверда шкіра білого або сіро-жовтого кольору та оніміння. А ще будуть тремтіння, виснаження, млявість та сонливість. Можливі втрата пам'яті та нечітка вимова. Тому до свого стану та вигляду в морози медики просять поставитися серйозно і не нехтувати простими порадами, які можуть врятувати здоров'я і життя. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, 12 канал. Нещасні випадки, це травма, обмороження. Усі ці причини смерті 20 тисяч людей у 2021 році. І це статистика лише за 9 місяців. Найбільше торік людей померло від проблем із серцем. Ця цифра значно більша – понад 400 тисяч людей у всій Україні. Ситуації, в яких люди просто помирають без причини, їх чимало. І такі випадки, на жаль, сталися і цього тижня. Коли ніхто не чекає, що люди підуть із життя передчасно, це викликає ще більше запитань. Ми спробували розібратися, що таке раптова зупинка серця, чому відриваються тромби, чому стаються інфаркти і як не допустити критичного стану. І головне, якщо поруч із вами є люди, які мають одну із проблем зі здоров'ям, про яку ви почуєте далі із сюжету, попросіть їх зробити обстеження. Це банальне – УЗІ серця, аби не допустити раптової смерті. Це звичайна зупинка громадського транспорту. Як часто у засобах масової інформації ми чуємо про те, що от людина чекала свого автобуса і не дочекалася. Упала, знепритомніла і померла.
Від раптової смерті серце просто зупинилося. Уявіть собі, в Україні за 13 років від проблем із системами кровообігу померло 122 тисячі людей. На другій позиції – онкоутворення, а вже потім аж COVID-19. Чому люди помирають від проблем із серцем і як цьому запобігти, розкажемо далі. Коли з життя йдуть близькі, знайомі, політики, діячі мистецтв і люди, яких ти бачиш щодня, смерть ще раз нагадує, що вона близько і не чекає визначеного часу. Чому раптово помирають ті, кому ще жити і жити? Чому у групі ризику чоловіки, кому за 50, і які аналізи потрібно зробити, аби запобігти хворобі або виявити її на ранній стадії? Так, спостерігається підвищення серцево-судинних захворювань, зокрема, це інсульти, інфаркти. І, зокрема, є так само ті порушення, які фактично призводять до летальних наслідків. По обіді, неділя, 9 січня, на автостанції непритомніє чоловік. Люди бояться робити реанімаційні заходи. Як наслідок, помирає оператор місцевого телеканалу від раптової зупинки серця. У той же день, декількома годинами пізніше, йде з життя раптово від інфаркту міокарда. Депутат обласної ради Роман Карпюк. Чому ці люди пішли із життя передчасно? Механізм раптової смерті, можливо, трошки складні речі, але наступає смерть тоді, коли серце, іншими словами, зупиняється. Це блискавична гостра смерть, але… Це швидко. Ну, це швидко, це блискавично, це може бути там долі секунди. Дуже часто кажуть, відірвався тромб і чоловіка не стало. В народі деколи кажуть, відірвався тромб. У мене як лікаря завжди виникає питання, який тромб, звідки він видірвався, куди він попав, в яку судину і що, власне, відбулося внаслідок цього тромбу. Вражаючий факт. Один із чотирьох людей у всьому світі помирає від станів, спричинених тромбозом. Сергій Саламатін на прикладі муляжа серця показує, куди і як потрапляє тромб. Коли вони попадають в легеневу артерію, в залежності від діаметру, від величини, вірніше, цього тромба, може відбутися закупорка, тобто тромбоз легеневої артерії, яке може привести, в тому числі, до раптової серцевої смерті, якщо це великий масивний тромб. Інша ситуація з інфарктом міокарда – це вже не ураження легеневих артерій, а самого серцевого м'яза. До серця, простими словами, не надходить кровопостачання. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби серця забирають понад 17 мільйонів життів щороку. Не останнє місце у цій статистиці зіграв COVID-19. Було декілька пацієнтів у нас, які перехворіли коронавірусом і мали в вигляді ускладнень серцеві хвороби, в тому числі з утворенням тромбів в порожнинах серця, в порожнині лівого шлуночка. Така ж ситуація і в практиці сімейних лікарів. Скарги на серце після перенесеного ковіду почастішали. Зазвичай серце дає про себе знати майже півроку після перенесеного коронавірусу. Побільшало пацієнтів, ті, які перенесли ковід, які звертаються, ну, скажем, ну, тромб, так, але навіть з такими скаргами, як серцебиття, коливання тиску, запаморочення, дискомфорт, болі в ділянці серця. Є такі моменти, коли безпосередньо сам організм не може справитися, стаються дійсно ті тромбози. І фактично коронавірус по літературі так і стверджується, по статистиці, що так, дійсно воно може спровокувати це, ну, дані стани. Дослідження свідчать, що проблеми із серцево-судинною системою виникають у 20% госпіталізованих хворих на COVID-19. Але якщо у вас гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, зайва вага, хронічні патології і шкідливі звички, ви у групі ризику теж. Кардіологи закликають, якщо з'явилися болі за грудиною, виникла безпідставна втрата свідомості, є задишка, потрібно звернутися до сімейного лікаря і пройти обстеження. Безкоштовні. Це, ну, глюкоза, загальний аналіз крові, сечі, загальний холестерин, та сама електрокардіографія. Кардіолог дає направлення от в нашому закладі, електронне направлення, і проводять, ну, в місті проводять ехокардіографію. Але ситуація має зворотній бік медалі. Часно пройти обстеження і отримати фахові поради кардіолога можна банально не встигнути через черги. Черга довша, ніж тиждень по запису в реєстратурі. Черга може бути і до місяця запис. Тому, якщо стан невідкладний, телефонуйте на 103, аби не допустити незворотнього і не поповнити ряди статистики смерті через серцеві недуги. Станіслав Ліннік щодня перебуває там, де диспетчери отримують тисячі дзвінків. Поки швидка допомога їде на виклик, люди по той бік слухавки отримують інформацію, як робити масаж серця.
Коли людина підходить, чи є там немає наявних ознак дихання серцебиття, просимо і рекомендуємо робити реанімаційні заходи, що прописано відповідно. Диспетчер це чітко каже для хворого. Там зложіть руки, спочатку перевірте дихання, серцебиття, а потім вже відповідно це все робити. Був випадок навіть того року, коли постдиспетчерська підтримка фактично спасла життя. Європейські країни пішли ж іншим шляхом. На зупинках громадського транспорту, на автомагістралях, заправках, школах, аеропортах є спеціальні портативні дефібрилятори. Якщо людині зле, перехожий, який навіть не має медичної освіти, може провести реанімаційні заходи і запустити серце. Людина, яка вміє і володіє цими принципами, може скористатися цим апаратом, зробити дефібриляцію. Це найбільш ефективний спосіб, власне, в комплексі реанімаційних заходів для того, щоб відновити нормальну серцеву діяльність. Українські волонтери розпочали кампанію із переконання влади у необхідності встановлення автоматичних зовнішніх дефібриляторів у громадських місцях. Поки воно є лише у найбільших аеропортах і в медичних закладах України. Але чи змінить це статистику смертей бодай на відсоток – невідомо. Лікар із 18-річним стажем і роботи з пацієнтами в поліклініці каже, відповідальність за життя людини в її руках. А люди спокійно можуть розвернутися, піти сказати, а мені це не потрібно, мені настільки це все не турбує. Подібні ситуації ми чуємо від своїх рідних, які не встигли або не хотіли йти до лікаря. Не останнє місце серед причин хвороб серця – нестабільна ситуація в Україні. Подивишся на це наше життя, і серце щемить за наших дітей. Молодий вік чи старий вік – УЗІ серця зробити обов'язково. О, лікар – то є лікар. Пішов, приписали, випив і живеш. За даними управління статистики в області, щороку фіксують понад 9 тисяч смертей через хвороби із серцем. На цій діаграмі видно роки сплеску. Найбільше волинян померло у 2008-му. Піковим був перший карантинний 2020 рік. Які виклики нам готує природа – невідомо. Однак серце і його клітини не відновлюються. Тому, як кажуть у народі, не беріть усе близько до серця і бережіть себе. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, Василь Марищук, 12 канал. Але тривожні події відбуваються не тільки на вулицях нашого міста, але й, зокрема, на вулицях, зокрема, Луцька, але й поза межами України. Зараз будемо говорити трішки про геополітичні проблеми і заїдемо далі за межі нашої держави, аж до самого Казахстану. Події в напрузі, які відбувалися там, тримали усю нашу державу, адже ми стежили за тим, як там протестують мітингувальники. Про це і не тільки. Розпитаємо людину, яка знає про це значно більше. Це Наталія Романюк, вона кандидат географічних наук, а доцент кафедри також міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки. Наталія Романюк. Я вітаю вас, пані Наталі, у нашій студії 12 каналу. Ви знаєте, насправді рідко ми говоримо про геополітичні проблеми. І Казахстан від 4 фактично січня усіх нас десь так полонив. Ми почали більше чути про цю країну, про цю державу. І проблема зі скрапленим газом, яка піднялася в ціні, виросла до значно більших претензій. Що це таке було? Це дійсно така вимога людей вийти, тому що ціни зависокі? Чи ви бачите в цьому інший бік медалі? Ну, тут однозначно можемо говорити про внутрішній аспект цієї проблеми і, звісно, зовнішній аспект. Якщо ми будемо аналізувати ту ситуацію, яка відбулася, тому це можемо сказати, що це бунт був населення. Населення, яке живе бідно, в провінції, яка видобуває, в принципі, гази, яка розуміє, якщо вони працюють на цих підприємствах і видобувають газ, то для них він має бути не так дорого. Так і підняття ціни на газ, воно спровокувало оті бунти. Коли ми проаналізуємо далі події, то ми бачимо, що протести з економічних змінюються до політичних. І я маю таке припущення, це моя особиста думка, що до цього бунту підключилися середній клас. Це люди, які займаються бізнесом, але вони розуміють, що вони не мають жодного впливу на прийняття політичних рішень в державі. Тому, звісно, їхні вимоги були вже трошки іншими. Так, їх не стільки хвилює ціна на газ, як їх стільки хвилює їх ситуація політична, яка склалася в цій країні. І вони розуміють, що цей авторитарний режим, який встановлений був з самого початку здобуття незалежності цією країною, великою, за площею території, економічно розвинутою порівняно з іншими країнами Центральної Азії. І вони не мають можливості впливати на прийняття політичних і в тому числі зовнішньополітичних рішень. Тому так протести змінилися. А от, до речі,
досі за всю історію, ось відколи незалежний Казахстан, відбувалися там такі от мітинги, акції протесту? Звісно. Вони мають практику? Так, вони мають практику. Найбільші масові акції протесту відбувалися в 2011 році. До речі, почалися знову ж таки в цій же ж провінції. Так? І тоді влада в країні, вона змушена була використовувати зброю для придушення цих мітингувальників. І на відміну від теперішньої ситуації, ті початкові масові протести бідного населення їм вдалося придушити. Ну, при владі тоді був Назарбаєв, так, була трошки інша політична ситуація в країні. Більше того, ми маємо розуміти, що сьогодні вплив мала пандемія, загальна геополітична ситуація в світі і так далі. Дивіться, от зрештою, я повернуся до того питання про скраплений газ, і потім люди почали вимагати. Тобто, от це те, що турбує кожного. Вік, коли люди виходять на пенсію, мінімальні заробітні плати, знову ж таки, зміна диктатури у владі, те, що відбувається. Чи посильно це взагалі? Знаєте, там вимоги ось цього народного комітету, який фактично вже втрутився в період ось цих політичних протистоянь, ну просто величезні, їх нереально втілити в життя. Що це таке? Це популізм якоїсь, можливо, політичної сили, яка втрутилася? Тому що говорять, що все десь вирішувалося, на думку влади Казахстану, поза межами країни, що туди втрутилися геополітичні моменти. Ну, я, мабуть, розпочну з того, що от в таких авторитарних пострадянських країнах Центральної Азії вони розглядають народ не як суб'єкт політичного життя країни, а як об'єкт, яким можна керувати. Тому, на їхню думку, народ сам не може цього придумати, народ сам не може вийти, висловлювати якісь свої там протести і так далі. Тому вони вважають, що це був зовнішній поштовх. Так? До речі, з приводу зовнішнього поштовху, то теж є різні позиції. Дехто каже, що це ініційовано було Росією, інші кажуть, що це було ініційовано Сполученими Штатами Америки і так далі. Думок насправді дуже багато. Але всі стандартно, знаєте, це або Америка, або Росія. Так, це 100%. Так, тому що Україна, я потім повернуся, нейтралітет в цій позиції, до речі, дуже займало, але потім про це розпитаю. Ну і от на продовження, люди використовуються дійсно як об'єктом маніпулювання, вони права голосу за весь період свій не можуть, як то кажуть, висловити ніяким методом, і єдиний метод – це вийти ось так на акцію протесту. Ой, ви знаєте, я не знаю, чи в них є надія, що можна щось змінити, власне, враховуючи ту ситуацію, яка була попередньо в Казахстані, так? Але ну, надія, очевидно, в них якась є, тому що вони мають приклад в інших країнах, де ці події призвели до зміни влади і так далі. І тому, уряд от, змінили, так, уряду немає вже. Ну, бачите, зміна уряду окремих людей, так, або передача повноважень для Ради безпеки від Назарбаєва до Києва, теперішнього президента, який є, до речі, ставленником самого ж Назарбаєва. Це так, як в Росії, так? Прийшов один президент, і він наступника свого підготував. Тут теж така ситуація. Я не думаю, що це особливо змінить політичну ситуацію в самій країні. Інше питання – використання ситуації в Казахстані як самим президентом Казахстану. І, до речі, він використав цю ситуацію, тому що він зрозумів, що це зараз якраз момент для того, щоб перебрати усі повноваження собі. І таким чином він, ну нібито задовольняючи протести, так, вимоги протестантів оцих, він змінив уряд. Але, і підняв собі рейтинг, так, десь, мабуть. Так, однозначно. Теж, певним чином підняв рейтинг. По-друге, він звільнив людину, яка була призначена Назарбаєвом головою уряду, так, призначив ту людину, яка більш йому вигідна. От, скажімо, він взяв на себе відповідальність і проголосив, от, виступаючи перед народом, коли почалися ті бунти, що Назарбаєв відстороняється від керівника Ради безпеки і тепер ці повноваження перебрав він і так далі. Тобто він використав цю ситуацію для підняття свого рейтингу, для узурпації влади виключно в своїх руках, так би мовити, так. Але я не думаю, що взагалі ми можемо сказати, що після цих подій Казахстан стане більш демократичною державою. Тому що за індексом демократії, так, індексом розвитку демократичного суспільства, якраз Казахстан не входить в першу сотню країн, і він вважається країною з авторитарним режимом, і при тому таким досить стабільним, тому що попередній президент керував 30 років, так? Хоча зараз в Конституції зазначається про те, що президент обиратися може лише на 2 терміни. Тобто це держава з ознаками демократичного суспільства, ніби і вибори всенародні проводили, але насправді назвати її демократичною не можна. От на продовження ваших слів, мабуть, саме із цим
пов'язано те, що замовчується реальна кількість жертв. Жертв і тих, хто сьогодні потрапив під уже переслідування, ну і кримінальні справи. Тобто, знаєте, там хтось зазначає, умовно, 2000, хтось там каже, в перший день там було близько 200 постраждалих, хтось говорить тільки про поліцію, яка там в межах теж тисячі людей отримала якісь тілесні ушкодження. Можна говорити про те, що це значно більше? Очевидно, я більш ніж переконана, і тому ми маємо розуміти, що такі масові арешти, так, і втручання зовнішніх сил безпеки до цієї країни, вони свідчать, власне, про те, що ситуація досить серйозна і така досить складна. Але ви знаєте, тут є проблема. Проблема в тому, що якщо, наприклад, в інших країнах, де відбуваються протести населення і люди виходять для того, щоб щось змінити в країні, зазвичай вони опираються на опозицію в цій країні. А в Казахстані опозиції немає. Вона чисто формальна, тобто люди і стали опозицією? Ну, з однієї сторони, але з іншої сторони, вони не мають влади в руках і вони нічого не можуть зробити, розумієте? І тому, якщо, наприклад, ми бачимо, що є протестувальники, то чи ми можемо назвати лідера цих протестувальників, з ким можна говорити, хто там організувати може людей? Ми бачимо, що так по країні почалися такі, знаєте, поодинокові протестні акції, які між собою, в принципі, зв'язку не мали і не замкнули таке коло протестів по всій країні. І тому тут є ще одна особливість, що народ, він не має підтримки з боку опозиції, тому що він виступає проти існуючої влади, але в той момент, для прикладу, те саме, що от в Україні, так, він, народ міг орієнтуватись на опозицію, яка підтримає і яка може очолити владу. А тут зовсім інша ситуація. Знову ж таки, на опозицію, яка зможе і фінансувати акції протесту. Очевидно. Але ось дуже таким моментом, який був до останнього дня, почали писати усі ЗМІ про те, що ось 13 січня кремлівські війська з Казахстану будуть покидати територію. Ось я все перешукувала інформацію, наскільки дійсно були виведені війська. Йдеться про так звану організацію договору про колективну безпеку. Так. Тобто ми от бачимо завжди абревіатуру ОДКБ. Куди входить Білорусь? Куди входить, знову ж таки, російські війська. Але я так зрозуміла, що про інші країни, можливо, там вони дали своїх військових, не йдеться. Все ж таки говориться про масову підтримку Росії у сутичках з Казахстаном. Це в них така домовленість, бо Україна не входить в цю колективну безпеку. Вона своїх намірів про допомогу навіть і не надавала. Ну, скажімо, почнемо, власне, з того, що ОДКБ було створено тоді, коли було підписано статут СНД, та створена співдружність незалежних держав, і тоді було прийнято рішення, що так, як за зразком НАТО, треба створити систему колективної безпеки. Mm-hmm. Тому що всі розуміли, що на пострадянському просторі здобуття незалежності ряду країн, воно може мати свої наслідки, якісь протестні акції, і не все так буде просто. Україна апріорі не могла туди входити, до ОДКБ, тому що вона навіть не була членом СНД, та, ну, учасником переговорів. Договорного процесу, і та людина, яка підписала договір про СНД, не мала на це повноважень, і згодом ми не вважалися членом СНД. Тому ми туди не входили. Є приклад ряду країн, які звідти вийшли. Наприклад, та сама Грузія, Азербайджан, Туркменістан, який проголосив політику нейтралітету, Узбекистан, всі інші країни, власне, туди входять. Тобто, і та сама Вірменія, і Казахстан, і Таджикистан, і Киргизстан, Білорусь, відповідно, і Росія. Але ми маємо розуміти, що левова частка в ОДКБ – це російські військові. Так, і ми маємо розуміти, що для проведення різного роду таких операцій потрібні кошти. І чи може собі дозволити сьогодні Таджикистан витрачати кошти на те, щоб там взяти участь, ну, якби в такій миротворчій операції, чи як її навіть правильно назвати, мені складно сказати. І ви знаєте, тут теж Росія може використати цю ситуацію, тому що таким чином можна продемонструвати дієздатність ОДКБ. Тому що попередньо вважали, що це чисто формальна структура, там створена на папері, і так далі. Так? З іншої сторони, продемонструвати іншим країнам, тому що я не виключаю, що пройде якийсь час і такі масові акції протесту виникнуть в тому ж самому Таджикистані або в Киргизстані. Що це можна показати іншим, що буде, якщо там народ буде повставати, так і буде незадоволений, тому що це також не демократичні держави. Тобто ми маємо своїх, які готові захистити своїх. Так, однозначно. І таким чином, з іншої сторони, для Росії можливість участі саме ОДКБ, вона дає можливість контролювати ситуацію в країні. І таким чином показати, ну,
в лапках, хто друг, та Казахстану, і хто насправді може їм допомогти в цій ситуації. Ну, але вони приїхали повністю, як то кажуть, зі всією амуніцією, з автомобілями, озброєні, в обмундируванні, тобто, ну, як то кажуть, підготовлені до зубів. Очевидно, ну, якщо ми говоримо про таку умовну систему колективної безпеки, то там так і прописано, але розумієте, от, що в цій ситуації маємо взяти до уваги, залучення сил ОДКБ, воно має відбуватися тоді, коли є зовнішня загроза для країни. Тобто воно не передбачено для вирішення внутрішніх конфліктів. А в цій ситуації, ну, Токаєв так і сказав, що він розуміє, що справу вони мають з якимись терористичними організаціями, він не назвав їх якими, зовнішніми, які от таким чином себе проявляють в Казахстані. І для цього він звернувся до ОДКБ. Сьогодні відбувається засідання ОДКБ, таке позапланове, позачергове, на якому має бути прийнято остаточне рішення щодо виведення цих сил ОДКБ і яким чином, чи повністю, чи частково вони будуть виведені, бо насправді їх там було дуже багато. Я більш ніж переконана, що виведення повністю сил ОДКБ не відбудеться. Тобто ще не настільки стабільна ситуація в цій країні, щоб ризикувати для того, щоб вивести ці сили. Там частина російських військ залишиться, можливо, навіть і надовго, тому що це можливість така дати для Росії ввести туди свої війська і там їх залишити. Бо якби вони просто вводили війська, ну тоді би це сприймалося дуже негативно, аж втручання внутрішні справи і так далі. Тут президент Казахстану звернувся до ОДКБ, прошу дуже ввести миротворчий контингент для врегулювання ситуації в країні. От росіяни ввели туди війська. Вони формують і надалі пояс безпеки для своєї країни. Це Білорусь, для прикладу, це Вірменія, для прикладу, які точно вже проросійські. Ну і в Центральній Азії дуже важливо Казахстан. Можна сказати так, що ось цей такий пояс, уявімо собі, це таке певне протистояння НАТО. Ну, ось з військами ОДКБ. Ну, ось умовно. Умовно ми можемо говорити, що це протистояння Сполученим Штатам Америки, що це протистояння Європі, що це протистояння країнам-членам НАТО. І навіть деякою мірою, я думаю, що це протистояння самому Китаю. Тому що, розумієте, Казахстан, він розташований на межі теж певних геополітичних масивів і впливу ряду провідних держав. Через територію Казахстану проходять трансконтинентальні магістралі, які пов'язані з відродженням великого шовкового шляху Китаю до Європи, для прикладу, так? І тому от уже президент Китаю, він оголосив власне про те, що він є стратегічним партнером Казахстану і він підтримує Казахстан. Про це, до речі, сказала і Туреччина, яка вважає, що вона є стратегічним партнером для Казахстану, так? Ну, відкрито не сказала про те, що вона є другом Казахстану, не сказали Сполучені Штати Америки, але я думаю, що певний період часу пройде для того, щоб врегулювати цю ситуацію, і далі можна було робити якісь висновки. Але ви знаєте, ситуація в Україні, в Білорусі, в Казахстані – це ланки, такі окремі ланки геополітичної боротьби на міжнародній арені між Сполученими Штатами Америки і Росією, між Сполученими Штатами Америки і Китаю і так далі. Ви знаєте, от дійсно вже на основі подій в Казахстані багато хто почав говорити, владі в Україні не можна закручувати гайок, так, умовно, піднімати тарифи, ціни, вносити якісь реформи, тому що люди повстануть. Може бути прикладом ці події в Казахстані, прикладом, що ось як не потрібно робити владі в Україні? Ні, я думаю, що ні. Ми не повинні там якимось чином зважати на ситуацію в Казахстані саме з позиції проведення внутрішніх реформ або чогось іншого, тому що Україна все-таки, ну, вона в рейтингу демократії, вона вважається країною з перехідною демократією і набагато вище від Казахстану, так? Ми маємо владу, ми маємо опозицію, ми бачимо, що в нас народ бере участь в прийнятті певних рішень і так далі. Ми маємо зовсім інші свої геополітичні орієнти. Але ви знаєте, що цей приклад треба використовувати світовому співтовариству, тому що держсекретар Сполучених Штатів Америки сьогодні сказав, що в тій всій ситуації там конфлікт в Україні або Казахстані – це не лише безпека України чи Казахстану, це проблема міжнародної безпеки. І я вважаю, що світове співтовариство втратило багато часу, і їм треба було у 2008 році після російсько-грузинської війни застосовувати набагато жорсткіші
заходи, санкції по відношенню до Росії. Тому що якщо це буде дозволено Росії порушувати норми міжнародного права і сьогодні вирішувати щодо територіальної цілісності країни або її внутрішніх якихось справ, так, то завтра це можуть робити абсолютно інші країни. І тут є дуже велика небезпека для того, якщо не поставити на місце Росію, що завтра Китай буде так само діяти по відношенню до Тайваню. Ну, а тоді вже буде дуже серйозна ситуація, набагато серйозніша, ніж ми маємо в Центральній Азії або в Україні. Тобто от маємо фактично на календарі середину січня. Війська ОДКБ залишаються на місці, контролюють ситуацію, аби часом не повстали поодинокі якісь там сутички, і світ буде спостерігати за цим. Що буде далі? Приблизно так виглядають поки що підсумки. Я хочу сказати, що, власне, ситуація в Казахстані, як і в Україні, це певна демонстрація сили Росією для Сполучених Штатів Америки, для Європи, для Китаю. І тут Росія чекає реакцію. Від Америки. Від Америки, від Китаю, від Європи, якою їхня буде реакція. Тому що росіяни вже стільки наговорили останнім часом, і ті їхні ультиматуми щодо нерозширення НАТО, так би мовити, на Схід і так далі. Ну, є очевидним, що виконувати їх ніхто не буде. Але ви знаєте, що тут є певна особливість російської дипломатії. Ще колишній міністр закордонних справ Росії на початках здобуття незалежності Громико, який був не останньою людиною в Радянському Союзі, він вчив свої їх молодих дипломатів, що завжди треба вимагати по максимуму, навіть те, що вам не належить. Ну, а тоді дуже просто, що коли ми вимагаємо по максимуму навіть те, що нам не належить, ми маємо дуже великий такий проміжок для того, щоб робити поступки. Але Росія ж буде робити поступки не просто так, а в обмін на щось. Для прикладу, ну добре, ми там не будемо там вимагати щодо розширення НАТО на Схід, але ви маєте дозволити ввести в дію Північний потік 2. І тоді ми будемо домовлятися. Розумієте? Тобто американці цю всю ситуацію, вони вже розуміючи зараз, виводять на дещо вищий рівень. Ну і всі будуть спостерігати і за Казахстаном, і за Росією, але ви знаєте, я спостерігаю не за ситуацією в цих країнах, а я спостерігаю за ситуацією і перемовинами, і всіма діями між Сполученими Штатами Америки і Росією, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І тут дуже важлива позиція Європи, наскільки єдиною і спільною буде Європа. Тому що Путін дуже давно вже збирається розшатати Європу, і знаєте, ще одне. Путін хоче діяти за прикладом того, що відбувалося після Другої світової війни. Геополітичні реалії зараз абсолютно інші. Це холодна війна. Очевидно. І оцю завісу у Європі він просто перетягує із кордону, коли який приходив між Німеччинами сьогодні, так, ставить ту залізну завісу через по кордону України, для прикладу, там, Білорусі, країн Закавказя і так далі. Але він хоче зробити оцю залізну завісу. І для нього дуже важливо країни пострадянського простору залишити в межах свого геополітичного впливу. Ви знаєте, далі ми будемо дивитися відео без коментарів про ті насильницькі затримання і акції, які були в Казахстані, але я хочу подякувати насамкінець Наталії Романюк. Дякую, що були з нами і трішки більше про геополітичну ситуацію глядачам 12-го каналу розповіли. І вам дякую. Ну а далі, як я вже говорила, без коментарів. Те, що відбувалося в Казахстані впродовж однієї хвилини, дивимося. Ну, тепер після Казахстану повертаємося до реалій в Україні і розкажемо вам про штрафи, які чекають на усіх рекламодавців. За дискримінацію та сексизм у рекламі тепер штрафуватимуть до 10 мінімальних зарплат. Що в рекламі тепер дозволено? Що заборонено? Про нові вимоги, які набули чинності з 8 січня. Далі.
Найсвіжіший приклад – це у місті Ковалі розміщена реклама напівоголеної жінки, але вона не має жодного відношення до торгівлі акумуляторами. За таку рекламу в Україні будуть штрафувати. Йдеться про зміни до закону про рекламу щодо протидії дискримінації за ознакою статі. Верховна Рада ще 10 вересня минулого року ухвалила цей закон, ну а вступив він у дію 8 січня. Відтепер рекламодавець несе відповідальність за розповсюдження реклами з порушеннями, а контролювати ситуацію буде Держпродспоживслужба. Нам, як спеціалістам, стало легше, тому що додавалися чіткі абзаци в статті 1 закону України про рекламу, а саме визначення, що таке дискримінаційна реклама і дискримінаційна реклама за ознакою статі. Раніше цього не було. Коли в рекламі використовуються натяки на сексуальні стосунки, але при цьому вони ніяк не пов'язані з товаром, який рекламується, це порушення. Наприклад, дівчина у спідній білизні в купальнику зображена на рекламі піноблоків або ж послуг зі страхування. Але якщо додати, от я вам для зразка показала рекламу, де рекламують білизну, і додали слоган, який, ну, недоречний в такій рекламі. Обережно наша білизна викликає вагітність. То ми розуміємо, що жодна білизна не може вплинути на вагітність жінки. Це дискримінує жінку за ознакою статі. Реклама із явною дискримінацією жінки та чоловіка вистачає. Її навіть зібрали у спеціальний довідник. Тепер ним користуються судді, коли виносять рішення, штрафувати чи ні. Найбільший штраф, який заплатив луцький рекламодавець за порушення – 37 тисяч гривень. За один об'єкт 37 тисяч стягнути штрафи, ну, це фактично було зроблено за один білборд. Тобто, ну, це досить суттєва сума. І саме штрафні санкції, саме фінансове таке покарання – якраз і є ефективним моментом в, скажімо, в дисциплінуванні рекламних агенцій, рекламодавців. Комунальне підприємство «Луцька реклама» працює з усіма рекламними агенціями Луцька. Але відреагувати на скарги може лише у випадку звернення волинянина до міської ради або ж дзвінком на гарячу лінію. Луцька міська рада, виконавчий комітет не можуть втручатись у зміст реклами при наданні дозволу на таку рекламу. Тобто, якщо дається дозвіл на рекламний засіб, то не розглядається сам контент, зміст реклами, яка там розміщена вже чи буде пізніше. Зміни до законодавства про рекламу ухвалені вимогами ООН. Україна зобов'язалась ліквідувати усі форми дискримінації щодо жінок. Там це було в тренді і зараз залишається в тренді. Відповідно, в нас ці норми так якби плавно перейшли з норм Європейського Союзу на норми українського. Чи це погано? Ні, напевно, це не погано, але тут є певні особливості менталітету, тут є певні особливості працевлаштування. Але зміни у законі про рекламу тепер стосуватимуться і особливостей працевлаштування. Якщо роботодавець через рекламні оголошення шукає, наприклад, лише дівчину з певною зовнішністю, певного віку, або ж чоловіка, мужнього чи красивого, це теж дискримінація за ознаками сексизму. У цьому випадку під штрафні санкції за таке рекламне оголошення потрапляють роботодавці. Ця норма буде спрямована в першу чергу на неуважних роботодавців, як ми це вже бачили і раніше по інших нормах закону, в тому числі про рекламу. І відповідно неуважний роботодавець, який, можливо, в повній мірі не обізнаний з всіма тонкощами законів, буде підпадати під ці насправді величезні штрафні санкції. Але на думку Володимира Кривовича, як представника об'єднання роботодавців, ці норми закону також можна обійти. Якщо ми зараз не будемо писати, наприклад, вік або стать, то можна написати, що ця вакансія буде зручна для жінки такого-то віку, наприклад. Розумієте? Тобто, насправді, роботодавець не обмежує себе певними гендерними межами. І якщо Верховна Рада прописала методи штрафів для рекламодавців та роботодавців, до нардепів, з вуст яких нерідко звучить дискримінація в бік жінок, штрафи не застосовують. Пригадуєте черговий скандал навколо народної депутатки Ірини Алахвердієвої, яку обговорювали на прес-конференції нардепи Олександр Корнієнко та Давид Арахамія. Баба робоча вже. Уся ця історія завершилася банальним вибаченням у соціальній мережі. Жодних штрафних санкцій і стягнень від депутатів до державного бюджету не відбулося. А ось чи вдасться наповнити бюджети усіх рівнів за рахунок санкцій щодо дискримінації у рекламі, буде залежати від того, як реагуватимуть контролюючі органи на порушення. Ну і чи будуть вони? Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, 12 канал.
І поки рекламодавців і роботодавців лякають штрафами, людей лякають заяви міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка щодо вірусу Омікрон. На Волині його ще не виявили і пояснили, як і кого найбільше вражає цей вірус Омікрон. Чому він небезпечний? Якщо з ним контактують безпосередньо, і чому він передається зі швидкістю світла? Мої колеги розкажуть і покажуть вам значно більше. Як тільки усі прийняли той факт, що світом гуляє смертельно заразний штам коронавірусу Дельта, як людство знову ошелешили черговою новиною. Українці почали хворіти новим штамом ковіду Омікрон, який, згідно з дослідженнями, у десятки разів заразніший від Дельти. Та з кожним роком, як і з кожним нововиявленим штамом ковіду, люди навчилися жити в умовах пандемії. Прививаємося, бережемо себе, підтримуємо хороший настрій, дотримуємося дієт. Та якщо раніше від ковіду радили більше берегтися пенсіонерам та людям з хронічними захворюваннями, то нині побоюються і за молодь. Бо африканський омікрон жертв собі не вибирає. Відсоток, що ним заразиться як молодь, так і пенсіонери, кажуть дослідники, однаковий. Дослідження дослідженнями, та про новий омікрон кожен знає щось своє. Ну, він дуже швидко розповсюджується. Що ви знаєте про новий штам коронавірусу Омікрон? Абсолютно нічого. Не дивлюсь новин, не слухаю цього всього, чудово себе почуваю. Наскільки я знаю, скажімо так, він протікає значно, симптоми менш шкідливі, але більш заразніший. Проте, наскільки заразний Омікрон, чи можна розпізнати його симптоми, і найголовніше, чи варто боятися африканського штаму ковіду вакцинованим людям, ми розпитали у лікарів-епідеміологів. За словами фахівців Волинського лабораторного центру, розрізнити, чи хворієте ви старим коронавірусом, чи вже новим Омікроном, неможливо. При захворюванні на штам Омікрон люди також відмічають відсутність смаку, відсутність нюху, але це, як і при інших штамах коронавірусу, не було основним прогностичним симптомом цього захворювання. Бо основного симптому, який би вказував на ковід, каже фахівчиня, не було й немає. У більшості випадках людина відчуває ознаки респіраторки, нежить, підвищення температури та покашлювання. Штам Омікрон, він більше уражає верхні дихальні шляхи, і при цьому штамі рідше виникають пневмонії, що нас теж радує, що, звичайно, зменшує ризик госпіталізації майже на 80% і зменшує кількість летальних випадків. Аналізуючи сказане, можна подумати, що Омікрон – це щось на кшталт сезонного захворювання, бо швидше нагадує не ковід, а звичайне ГРВІ. Втім, свої небезпечні для людей особливості цей штам таки має. Він поширюється набагато швидше, ніж інші штами коронавірусу. Так, його середній інкубаційний період становить близько 72 години. Себто один хворий омікроном за короткий час може заразити 10 людей. Втім, каже фахівчиня, хворобу відчують не усі. Бо новий штам коронавірусу протікає досить легко. В Україні нині виявили 12 випадків захворювання на омікрон. Усі ці хворі – люди, які повернулися з-за кордону, та їхні рідні. І хоч на Волині офіційно хворих на омікрон досі не фіксували, втім, вони, кажуть у лабораторному центрі, напевне є. Просто не звертаються до медиків та не роблять ПЛР-тестувань, бо сприймають омікрон як застуду. Можливо, він дійсно є, а можливо, це просто наше Міністерство охорони здоров'я хоче збутися тої вакцини, якої понакупляли. І дійсно, з появою омікрону в Україні розпочали вакцинацію третьою бустерною дозою. Та це, кажуть медики, не для того, аби збутися вакцин. Вакцинація, яка була проведена, не дає такої захищеності від омікрону, тому, власне, була рекомендована введення бустерної дози. Рекомендація по введенню бустерної дози – це 6-9 місяців від повного курсу, тобто від отримання другої дози вакцинації. Враховуючи те, що омікрон значно легше переноситься, він не ускладнюється пневмоніями і до того ж має значно нижчу у 4 рази летальність, медики надіються, що ця мутація ковіду свідчитиме про те, що епідемія йде на спад. Анастасія Качина, Василь Марищук, Дмитро Сердюк, 12 канал. Нове цього тижня, як бачите, стосується не лише штрафів, виявлення вірусу Омікрон, але й шкільного харчування. Уже з 10 січня нове шкільне харчування від Клопотенка запровадили в понад 4 тисячах шкіл України. Ну і в Луцьку, зокрема. Змінилося багато страв, стало більше каші, менше картоплі, більше курятини і зовсім немає ковбаси. Ну а ще цукру і чаю. Чи сподобалося меню тим, хто його готує? Що каже директор школи і як взагалі виглядає весь процес? Ми побачили усе це в школі номер 27.
і покажемо вам далі. У спецодязі, в рукавичках, в бахілах, а також у шапочках на голові. Ось так приїхали інспектувати до шкільної їдальні. Їхнє нове меню, таке від 1 січня, запровадили у всій Україні. А ось яке воно на смак, те нове шкільне меню, адже там є паелья, котлети по-міланськи і компот без цукру. Про все це розкажемо і покажемо вам далі. Із 5:30 ранку тут усі працюють над тим, щоб було смачно. У Луцькому ліцеї номер 27 на кухні доварюються основні обідні страви. Для понад 150 дітей лише однієї зміни. Так, каша пшенична, вже вона доходить своєї готовності. Під кришкою має. Під кришкою, стояти. Так, вона вже на виключеній плиті доходить. У нас ще якраз 30 хвилин. Тут нас вариться картопелька, буде зараз їсти в нас друга зміна. Тут нас на групу супчик гороховий. Ага, покажіть, густенький знизу? Густенький, о, дивіться. Клас. Картопельки багато, пасіровочка гарненька. Цибулю майстерно приховують, діти її не люблять і тут про це знають. А ось до випічки, як з дитинства, ласі усі. У нас ватрушечка з сиром, піца. Але з курячою, я бачу, грудинкою. Так, з курячою грудинкою. Угу. Натуральним томатним кетчупом? Ні, ми варимо, в нас є соус Поклопотенка, ми його готовимо. І тоді ми його заправляємо і готовимо піцу. Піцу від Євгена Клопотенка і ще 160 страв за рецептами шеф-кухаря впровадили у понад 4000 навчальних закладів України. Раніше 12-й канал уже розповідав, що з 1 січня 2022 року усі заклади освіти мають харчувати учнів за новими рецептами, в яких обмежено кількість солі та цукру, а натомість збільшено кількість м'яса, риби, свіжих овочів і фруктів. Так розумію, що оті колишні шкільні такі котлети з хлібом відійшли вже. Так. Багато в нас помінялось меню. На сніданки тільки дозволено курка, більш дієтичне м'ясо, яблучка запечені, запровадили меню. Ну, я вам скажу, свіже яблука краще їдять. На вітрині їдальні страва дня. Картопля, салат, котлета з курятини, компот без цукру та свіже яблуко. Разом із гороховим супом вартість такого харчування – 35 гривень. Адже разом зі змінами зросла і ціна. Однак не всі продукти до вподоби школярам. Навіть цей компот. Заварюємо цілу каструлю сушки. А пахне як? Пахне, знаєте чим? Грушкою. Грушка, там йде чорнослив, яблука сушені. Але усі ці 40 літрів компоту без жодної ложки цукру. Ми б хотіли би звернутися до всіх, до всієї навіть України, щоб трошки дозволили більше цукру. Чому? Чому? Що батьки? Бо дітки масово виносять, і це батьківські кошти. Вже було неодноразове звернення телефонне і на емейл від батьків з проханням повернути чай, тому що це найпростіше дати дитині щось трошечки солодкого, тепленького випити, тому що все-таки зима, і хоча б трошки підсолодити какао і компот. Я вже помітила сьогодні певну кількість діток, які прийшли в школу зі своїм термосами з чаєм. На думку головного освітянина міста Віталія Бондаря, усіх вимог закону школи міста дотримуються. Комбінат шкільного харчування, який забезпечує дітей сніданками та обідами, затвердив 4-тижневе меню, яке буде змінюватися щосезону. Але і тут можуть бути корективи, каже директор школи. Не ми закуповуємо продукти і так далі. Я думаю, що це проблема, яка виникла не тільки в нашому закладі освіти. Я думаю, що до цього меню будуть вноситися якісь такі незначні корективи. Ковбаси, паштети та сосиски зникли з меню учнів. Натомість вимоги нового шкільного харчування – не смажені, а запечені котлети та рибні страви. Щоб приготувати, до прикладу, 400 котлет для дітей, потрібні більші потужності шкільних кухонь та інше обладнання. Однак із впровадженням нового меню про заміну техніки, особливо у сільських їдальнях, чомусь забули. Нам не вистачає обладнання, яке більше б можна було би на пару, як от мало би бути якийсь нам пароконвектор дати, але ніхто нам цього по школах нікому не дав, щоб приготувати більш таке дієтичніше, більш, ну от пробуємо.
духовочки невеличкі, чим ми зможемо оце все реалізувати і встигнути приготувати для 150 дітей на сніданок. Тож і ми спробуємо щось із меню по-новому. Але ви знаєте, побувати в школі і спробувати те, що люблять усі діти, а це справжня шкільна піца. І вона тут зовсім без ковбаси, з новими інгредієнтами, із куркою і справжнім томатним кетчупом. Ну це просто гріх не спробувати, яке воно на смак, нове шкільне меню. І якщо із піцею на наш смак усе гаразд, батькам чи її діти незадоволені шкільною їжею, Євген Клопотенко, який вважається батьком усіх змін харчування учнів, рекомендує перевіряти, наскільки їдальня дотримується усіх вимог. Якщо їжа не відповідає прописаним тезам у постанові Кабміну, це порушення. При їх виявленні Клопотенко радить попросити роз'яснень у адміністрації школи та звернутися до Держпродспоживслужби. Але оскільки батькам заборонено відвідувати школу в період карантину, залишається покладатися на смаки самих дітей і чути їх, адже саме вони першими випробовують на собі усі ці зміни. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, 12 канал. В Україні колядувати починають ще 4 січня. Ну а загалом період виконання цих різдвяних пісень завершується аж Водохрещем 19 січня. Варто зазначити, що колядки, щедрівки та різні обряди посівань містять у собі особливе повідомлення. Здавна вони відігравали роль привітань із Різдвом, ну і з іншими новорічними святами. Усе це, як то кажуть, бажали господарям дому. Тож і ми на завершення випуску на тижні покажемо вам меланку, козу та інші обряди, аби, як то кажуть, ще раз поринути в цю епоху різдвяно-новорічних свят. А яка вона меланка? Така трошки дурнувата. Меланка, рогата коза і лікар з вакциною проти ковіду. На Різдво до Луцька з'їхалися колядники, перебиранці і навіть козярі. Лучанам показали традиції новорічно-різдвяних обрядів, які здавна існують у різних селах Волинської області. Це колективи фольклорні, вокальні колективи, це ті, хто колядує, щедрує, хто козу водить, ведмедя, коня. І вони показують свої обрядові дійства, характерні саме їхньому краю. У Лобачівці, до прикладу, з давніх давен ходять козярі. Так звуться, бо серед персонажів дійства неодмінно мусить бути коза. Приходять вітати, щедрувати людей з козою і з меланкою. Меланочка наша маленька. Цей кремезний чоловік із червоними щоками, нафарбованими губами та хусткою на голові грає роль тієї самої меланки. Ну так заведено колись меланку, що якийсь ходить, розважає, всякі такі чудеса витворяє, коротше. Які чудеса вмієте ви витворяти? Ого, ви б побачили, які чудеса. Всяке бувало. Як ці спідниці? Так. Разом із меланкою щедрувати від хати до хати ходить і лікар, у сумці якого – вакцина. Лікую козу, виходжу шприцом, так сказати, ніби даю їй вакцину. А ось це та сама коза. Все самі придумували, шукали, робили. Це була чиясь коза? Була зел. Треба сказати, що дізнатися, які традиції щедрування і колядування бережуть у різних волинських селах, до драмтеатру прийшли сотні лучан. Серед гостей і відома волинська поетеса Ніна Горик разом з онукою і сама колядку заводить. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Почувши з десяток пісень, береться колядувати і цей хлопчина. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А поки у стінах облмуздрамтеатру продовжували життя українських традицій зимового циклу, у холі можна було роздивитися різну різдвяну атрибутику. Тут і лільки-мотанки, і дідухи, і витинанки, і шопки. Усе зроблене дитячими руками. Роботи з різних художніх шкіл нашої Волині. Тут і камінь каширський, і луків, і ковель. Тобто, загальному ці роботи подавалися на конкурс «Різдвяне містерів». Про Різдво співали і віншували і у Палаці культури Луцька. Україна звеселилася, як дитятко народилось. Тут десяток школярів із різних навчальних закладів вражали лучан вертепною атрибутикою, сценічними костюмами, піснями та театральним мистецтвом. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12 канал.
І на завершення проекту на тижні Україна повернула собі статус космічної держави. Днями американська SpaceX успішно запустила ракету, яка вивела на орбіту український оптичний супутник Січ-2-30. Для України запуск цього супутника може означати перший крок для виходу із кризи усієї космічної галузі. Його зможуть використовувати не тільки для важливих цивільних завдань, але також моніторингу стану довкілля чи надзвичайних ситуацій, а також спостерігати за переміщенням військ. Успіх цього супутника «Січ» може дати зелене світло для запуску цілої групи супутників, які допоможуть. Саме йдеться про українських військових, які зможуть спостерігати за супротивником. Тож, ми на тижні ще стали на крок сильнішими і вищими у цьому році. Ну, а я ж бажаю вам тільки позитивних новин, які будуть на тому тижні. Ми їх усіх зберемо разом, аби обов'язково зустрітися у цій студії 12-го каналу у проєкті «На тижні», в якому я, Ірина Кудрі, я вам розкажу про все, що відбулося, аби знати більше. Ну, і традиційно, бережіть себе, будьте здоровими і побачимося!